Середа, 26 травня, 18:15, саме тепер в українській столиці. Ми вже знаємо, що Україна повинна припинити купівлю білоруської та російської електрики. Таке постановив національний регулятор. Уколовся проти коронавірусу, дістав шанс виграти гроші, чималі або навіть автомобіль. Польща запроваджує лотерею вакцинальну та тренування перемоги на Рівненщині. Ударне угруповання українського війська вчилося знищувати ворога іноземною зброєю і на суші, і з повітря. І це не все, про що варто дізнатися саме сьогодні. Маневри морські максимально наближені до щоденно існуючої потенційної загрози. В акваторії Азовського моря українські бойові борти трохи поганяли умовного, але цілком зрозумілого ворога. 1,5 години і 40 кілометрів гонитви зі стріляниною. Майже десяток патрульних екіпажів минулої ночі у столиці ганяли за стрімким та небезпечним позашляховиком. Уполювали 3 неукраїнців. Він Павло. Сторонні та навіть знайомі найчастіше називають його диваком, інколи кібором, а сам себе він кличе біохакером. Ви зрозуміли, що сталося? Ну, карточка, да? У вас зашитий чіп, напевно, так? Да? Да. Просто таку читала. Читали, але не бачили. Не бачили. Найчіпованішого українця визначили експерти. Він ніби й людина, але носить у собі чимало електронного начиння. Так, собственно, виглядит шприц для установки. Внутри этой иглы находится чип. Павел Клёц, самый чипированный українец. 8 чипов на сейчас. Спасибо. Я вітаю вас. Це спецкормить, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Кремлівські окупанти обстріляли село Славне на Донеччині. Там мирний житель отримав поранення. Відомо, що чоловік шпиталізований. Про таке повідомляє Мар'їнська військово-цивільна адміністрація. Снайпер російських окупантів сьогодні вранці поблизу Авдіївки поранив українського військового. Зараз боєць у шпиталі. Його стан, принаймні військові медики, називають задовільним. Загалом від початку середи стріляли кремлівці вже півдесятка разів біля Павлополя на Приазов'ї та в районі Красногорівки. Відкривали вогонь із гранатометів. Неподалік Причепілівки здійснили обстріли з мінометів 82-го калібру, гранатометів і стрілецького піхотного озброєння. Поблизу Кримського на Луганщині били з важких 120-міліметрових мінометів та бойових машин піхоти. Усюди наші військові вогнем у відповідь змушували окупантів припиняти атаки. Неподалік Березового в небі наші воїни помітили ще й ворожий безпілотник, який летів саме в напрямку українських позицій. Армійці там теж мерщі стали до зброї і то порушника збили. Те, що слід було зробити дуже давно, нарешті, схоже, таки стане реальністю. Україна відмовляється від білоруської та російської електроенергії. Імпортування енергоресурсу з недружніх територій забороняється від сьогодні, щонайменше до 1 жовтня. Таке рішення ухвалила Нацкомісія з енергетики та тарифів, керуючись, за словами її голови, інтересами держави і споживачів. Натомість в уряді не приховують, що це рішення таки має політичне підґрунтя, адже торгувати з агресором та неадекватом – справді небезпечно для самого існування країни. Від опівночі Україна повністю припинила авіасполучення з Білоруссю. Українські авіакомпанії мають оминати повітряний простір цієї країни. Власне, те саме, не чекаючи якихось колективних рішень, вже проводять більшість авіаперевізників Європи, хоча, направду, літати і над Росією дуже небезпечно. Тим часом під дипломатичними представництвами Білорусі по всьому світу тривають нині протестні акції з вимогою негайно звільнити Романа Протасевича та його дівчину. Лукашенко натомість промовив нову версію про причину свого повітряного піратства. Відбілює Кремль, звинувачує Україну. Правду кажучи, тональність заяв диктатора, каже Яна Слісарчук, цілком прогнозована. Після инцидента с самолетом Романа мы начали получать сотни, уже более 1000 разных угроз, что нас перестреляют,
что офис взорвут, что нас даже в Білорусь не будуть вести, як Романа. Погрози легко перетинають кордон, доганяючи засновника каналу «Нехта» Степана Путило вже в Польщі, де той політичний біженець. У дочки засновника іншого нещодавно заблокованого опозиційного видання «Тутбай» раптово заморозили усі банківські рахунки. З якого місця вона виходить на зв'язок, не каже. Кожен раз пробивається нове дно. Істрібітель, який розвертає самоліт РНР з фразы, что там заминирован борт самолета бомбой с Хамас, который хочет убить европейцев, это показывает, мне кажется, психическое состояние тех, кто сейчас управляет этими процессами. На Лукашенко публично обурюється Хамас. Напередодні білоруська влада заявила, що лайнер розвернули через погрози палестинського угруповання. Сьогодні самопроголошений очільник Білорусі виходить з новою версією. Хамас, не Хамас, это сегодня не имеет значения. Повідомлення про теракт начебто надійшло зі Швейцарії. Лайнер розвернули над білоруською атомною електростанцією з міркувань безпеки, а те, що його примушував сісти винищувач, брехня Заходу, як і те, що троє людей, які вийшли разом із затриманими в Мінську, співробітники спецслужб. Кілька годин, за словами Лукашенка, пілоти не хотіли летіти самі. А усі звинувачення західних країн на свою адресу назвав гібридною війною, метою якої є Росія. Вони перейшли від організації бунтів до етапу удушення. Йде пошук нових уязвимостей. І це направлено не тільки на нас. Мы для них полигон, экспериментальная площадка перед броском на восток. Один известный экстремистский канал уже вовсю работает против России, показав тем самым истинную цель западних стратегів. Лукашенко звинуватив опозиційного журналіста Романа Протасевича, аби затримати якого і саджали рейс Афіни Вільнюс, що той начебто воював на Донбасі. Це спростовує командир Азову Андрій Білецький, який каже, Протасевич хоч і був поранений у боях під Широкіно, але як журналіст зброю до рук він не брав. До того він був на Майдані. Збереглося навіть фото з білоруським прапором біля поваленого пам'ятника Леніну. Росіянка Софія Сапега, студентка, яку Силоміт зняли з літака разом з Протасевичем, його дівчина, за добу після нього з'являється на відео, теж, як і Роман напередодні, із зізнанням. Літа на одному самоліті з Романом Протасевичем. Також є редактором телеграм-каналу «Чорна книга Білорусі», яка публікує лічну інформацію о співробітниках внутрішніх діл. Її матір Анна Дудич, що мешкає в Білорусі, владу країни ні в чому не звинувачує, а про затримання доньки говорить як про прикру випадковість. Головна моя надіжда, що її признають дійсно ні в чому не винною, що це просто обстоятельства. Вона оказалась не в тому місці, не в то время. Вот эта щека левая, опухшая, она даже видно, она, видите, жовтого цвета. Батьки Романа Протасевича Білорусь покинули ще торік. Тепер з Польщі вони благають світ врятувати сина. Відкрито говорять, його там піддають тортурам. Мир, ну встаньте, помогите, я очень-очень вас прошу, потому что они его убьют. Одразу в кількох країнах під посольствами Білорусі акції протесту. Додаткова причина для страху за життя Протасевича – загибель в колонії ще одного. Одного політв'язня Вітольда Ашурка. Про неї стало відомо, що в п'ятницю, однак тіло рідним віддали лише у вівторок. Подруга родини розповіла, у Ашурка, який начебто помер від зупинки серця, була повністю забинтована голова. Додаткових експертиз родичі вирішили не робити, бо не вірять можливим результатам. Сьогодні його ховають. А білоруські опозиціонери за кордоном анонсують нові акції протесту. Ми повинні бути готові діяти. Окно возможностей открыто. Ждать больше нечего. Террор нужно остановить раз и навсегда. Мы начинаем готовиться к новой активной фазе давления. На що здатні силовики її країни, обрана президентка Білорусі, дружина політв'язня Світлана Тихановська знає на власному досвіді. Вона сама, доки не виїхала з країни, теж записувала відео під диктовку, закликала усіх заспокоїтися і визнати перемогу Лукашенка на президентських виборах, які досі не сприймає західний світ. Яна Слезарчук, Спецкор, 2 плюс 2. Кола в небі над Білоруссю довелося вже сьогодні накручувати борт у Белавія, що намагався потрапити до Барселони. Рейс
не пустили через польський кордон, бо Франція, небом якої літак мав рушати далі, заборонила переліт. Тому зайву годину, покружлявши, аби скинути пальне, той літак повернувся до Мінська. При цьому інший борт, Мінськ-Варшава, який вилетів у той же час, таки приземлився у польській столиці. Непевність від сьогодні чекає усіх пасажирів, що намагаються вилітати з Мінська, адже дедалі більшість країн закривають свій повітряний простір для держави, що наважилася на порушення усіх міжнародних авіаконвенцій. Майже десяток обстрілів упродовж доби влаштував ворог на сході. Найпотужніше стріляли російські окупанти на Донеччині. Там цілили з мінометів по позиціях українських військових навколо Новгородського. Це той самий населений пункт, якому вирішили повернути історичну назву – Нью-Йорк. Чому на тім напрямку московити застосовують важке озброєння та чим відповідають на ті атаки українські воїни, має відповіді Наталія Нагорна. Нас тут повний уазик. Діставатися на передову поблизу нещодавно перейменованого містечка Нью-Йорк на Донеччині – краще так. Тут не надто хороша дорога. Потім пішки уздовж безкрайніх полів, мінних полів. Так, ми зайвий раз не сходимо з дороги. Сьогодні дуже тепло і ясно, тому ворожі позиції видно добре. Горлівка. Сьогодні на городах ніхто не працює. Зранку то, що ви опустили скотину. Видно позиції ворога і видно окопи. Попереду територія, яка за домовленостями в сірій зоні, але бойовики розташували там свої позиції. Інженерні роботи підкопуються ближче до нас. Ми повинні їх стримувати якось. До них тут кілька кілометрів, і тому найзручніше їм бити з міномета. Але навіть це не псує настрою бійцю Борису. Тут у нас всі нормальні хлопці, які воюють вже, ну хоч по разу вже буде, розумієте, що мають. Борис на війні вже 5 років, каже, і почесно, і вигідно теж. Солдат першого року служби скільки отримає? 35 тисяч, 37 тисяч гривень, там смотря від посади, йде від посади, ну мінімалка 35 тисяч гривень. І захистити себе тут теж, каже, може. Це питання, яке так часто виникає на мирних територіях. Чи дають відповідь українські військові, коли по них стріляють? По свіжих гільзах ми можемо бачити, коли потрібно, то дають. Юрій показує, магазини до автомата лежать на поготові. Бачите, все зарядно. І комплектами у нас в порядку. Все як треба. Звісно, стріляти доводиться зрідка, але їм так спокійніше, коли кулемет стоїть на поготові. Про всяк випадок. Із-під Нью-Йорка, з Донеччини, Наталя Нагорна, Ігор Сіри та Микола Головко. Спецкор 2+2. Її викрали, він її знайшов. Але йому її не віддають. У чоловіка з Бережан на Тернопіллі 4 роки тому поцупили злодія автівку. Поліція рік машину не могла знайти. Нарешті чоловік той самотужки розшукав транспорт за оголошенням, показав його правоохоронцям, а ті забрали авто на подвір'я місцевого відділку. І от вже тепер 3 роки як не віддають законному власникові. Чому аж так? Власне розслідування провела Світлана Павук. Його машина на поліцейському подвір'ї днює і ночує уже 3 роки. Псується, бо витримує дощ, сніг, мороз та спеку. А він лишень приходить і наглядає, чи вона ще тут. Вся моя машина, крім номерної частини. Він її купив за 12,5 тисяч доларів, але через 5 років втратив. Авто вкрали. Заявив в поліцію і почав паралельні пошуки. Я шукав, по авторинках їздив, по інтернеті знайшов, вони викинули, що продавали. Знову роздолу. Це неодноразово судимі люди за угон, за крадіжки. Михайло своє авто упізнав відразу. Поїхав до продавців зі слідчими. Ті автівку вилучили. Балон був мій, акумулятор мій з номером. В салоні газова кнопка в тому місці, де я її ставив. Обшивка на речах передач. Царапини, бамфер тріснутий напереді. Вони воно обрізали тут. Тільки де номерна частина, це все їхня, а остальне все по кругу моє. Навіть зараз видно зварювальні шви на місці обрізу кузова. До машини Михайла приварили чужий перед із номером кузова заводського взірця. Цю операцію можна зробити виключно з дозволу працівників поліції. Так от, дозволу такого немає, не існує дозволу. І ніхто на сьогоднішній день навіть не намагається з'ясувати,
Хто же переварив у цю деталь? У поліції парирують. Вони працюють. Було вже кілька криміналістичних експертиз для встановлення приналежності авто. Ні одна з експертиз не підтвердила та не спростувала доводи заявника та потерпілого в даному випадку, а також не підтвердила їх. Тобто експертиза не дала відповіді, чиї це транспортний засіб. Але це твердження поліції спростовують адвокати потерпілого, бо витребували ці експертизи зі справи і побачили зовсім інші висновки. Основна експертиза, яка підтверджує, що от, власне, десь приблизно по цих місцях, їх видно зсередини, було обрізано від автомобіля по стойках, по порогах і по дну. А далі доварили, зашпаклювали, закрасили викрадений в товпишка Михайла автомобіль. Іншими експертизами, оглядами встановлено ряд ознак, які вказують на те, що є автомобіль. Це товпишко уже тричі скаржився на затягування справи у прокуратуру і вимагає повернення хоча б машини, якщо поліція не може чи не хоче покарати крадіїв. Забрати не годен її. Вже вон як четвертий рік йде, поліція нічого не робить. Нікого не посадили. Допоки не проведеться всі експертизи необхідні для повного і об'єктивного досудового розслідування, я вважаю, що це неможливо повернути його. У поліції та прокуратурі певні, потрібні додаткові експертизи, тому віддати товпишку авто не можуть. Товпишко є потерпілим, знайшов свій автомобіль, але йому не дають можливості ним користуватися. Навіть питання те, що він стоїть зараз тут, а не використання або дали би на відповідне збереження товпишку. Поліція ж радить потерпілому, який хоче забрати їхній арештований речовий доказ на етапі слідства, звернутися з таким проханням до суду. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Спецкор, 2+2. Вони знову всунули носа. Російські катери берегової охорони ФСБ укотре провокували екіпажі українських бойових кораблів, що проводили навчання в Азовському морі. Саме так, українські моряки і вертольотчики проводили маневрування в морі групою кораблів, прикривали висадку з гелікоптера десантно-штурмової групи та відпрацьовували різні епізоди морського бою. Але на шляху до району проведення стрільб раптово з'явилися аж три російських катери ФСБ. Один із них почав відверто провокувати наших військових моряків. Він вийшов прямо на курс української ескадри, намагаючись змусити українців маневрувати та відхилятись від курсу. При цьому звиклі до безкарності росіяни ігнорували всі попередження командира катера залишити територію навчань. Але згодом, побачивши, що українські артилерійські катери швидко наближаються до своїх, ФСБівці таки вийшли на зв'язок, сповістили, що попередження зрозуміли, мовляв, і відходять на безпечну відстань. Присутність на горизонті ворожих кораблів не завадила нашим морякам успішно знищити усі навчальні цілі і продовжити патрулювання в акваторії Азов. Він ніби чаклун може розрахуватись у магазині, лише провівши рукою, або відчинити двері чіпом уживленим під шкіру. Для киянина Павла Клеца це не фантастика, звичайна справа. Чоловік уже мав 7 імплантів, а сьогодні підсадив собі ще один і у такий спосіб дочіпувався до українського рекорду. Як живеться людині звичайній із мікросхемами під шкірою, розпитала біохакера Олена Лоскун. Інколи його називають диваком, інколи термінатором. Сам він себе кличе біохакером. Добрий день. Щоб скористатися метро або сходити в супермаркет, Павлу Клецу банківська картка не потрібна. За все розплачується рукою. Касирка Ірина кліпає очима. Ви зрозуміли, що сталося? Ну, карточкою, да? У вас зашитий чіп, мабуть, так? Да? Так. Я просто таку читала. Дивно. Ну, я думаю, що вже в нашому мірі нічого не дивно. Павло каже, в магазинах на нього і досі зиркають. Але так, щоб хтось аж надто дивувався, то й ні. І така звичність людей до усього чоловіка навіть лякає. От всього від 5 до 10 успішних інсталяцій платіжних чіпів в мірі, але при цьому чомусь от всі говорять, що вони вже таке бачили, і нормально, і окей. Батько трьох дітей, айтішник за фахом. 31-річний Павло чіпуватися почав іще роки за два тому, щоб зробити своє тіло ще більш функціональним. Количество шуток, оно такое достаточно большое, особенно вот предложений по поводу, куда еще стоит установить чип. Но я как-то отношусь с юмором.
Але поки що мікродевайси лише в руках. І що здесь? І що здесь? Загалом 7 чипами відкриває магнітні замки на дверях свого будинку та на роботі. Є й таке, що спрацьовує як пропуск у басейні, або ж як провідник на сторінку Павла в Інстаграмі. Павло Клец замовляє чипи за кордоном. В районі там 100 доларів штука. Павло хоче своє захоплення зробити все українським рекордом. Та повірити, що він аж настільки чипований, на слово фахівці не можуть. Чоловіка відправляють на рентген. Такий вигляд імплантати мають на знімках. В принципі, виглядять точно екзотично. Павлові ж лише стати рекордсменом замало, тож сьогодні вживлює ще й 8-й чип, уже під прицілами відеокамер. Зараз у нас виглядить шприц для установки, тобто внутрі та ігли знаходиться чип. На все про все кілька секунд. Собственно, на цьому все. Запрограмує чип Павло потім спеціальним обладнанням. Носити під шкірою його можна десятиліттями, а вичавити ніби звичайний прищ. Павел Клёц, самий чіпірований українець. 8 чіпів на сейчас. Спасибо. І це досягнення для Павла не перше. Він справжній екстремал. Ось так тягав літак. Троси були причеплені гачками, що впивалися у шкіру. Тягнем, пішов! Єсть. А ще став автором унікального рекорду. Підвис, причеплений до повітряної кулі, знову ж таки за шкіру. Он повіс на колінях. Усі трюки, а тим паче чипування, Павло божевіллям не вважає і не відкидає, що до нового рекорду рукою подати. Олена Лоскун, Костянтин Слюсар та Валерій Сетюк. Спецкор 2+2. Червоний місяць загрожує людству та натхненне тренування здобуття цілковитої перемоги. Що для цього виробляли українські військові, побачите на власні очі далі в спецкорі. Залишайтеся. 1,5 години і 40 кілометрів гонитви зі стріляниною. Майже десяток патрульних екіпажів минулої ночі у столиці ганяли за стрімким та небезпечним позашляховиком. Уполювали 3 неукраїнців. Ударні безпілотники, протитанкові джевліни, реактивні установки розмінування та авіація. На Рівненщині ударне угруповання українського війська тренувалося перемагати умовного, проте цілком зрозумілого ворога. Гонитва зі стріляниною точилася минулої ночі у столиці. Поліція більше як 1,5 години переслідувала злочинців. Зрештою, їх 3, що перебували у салоні паркетника, вдалося затримати. Ті 3 чоловіків, як твердять силовики, люди кавказької зовнішності. Вони, коли тікали, влаштували 4 зіткнення з іншими транспортними засобами. За попередньою інформацією, копів у районі Народної виставки автомобіль Kia протаранив Audi, після чого і стався конфлікт. Саме там і пролунали перші постріли. Щоправда, хто саме відкрив вогонь, наразі у поліції не повідомляють. Власне, як і жодної іншої подробиці щодо того, хто ті затримані втікачі. Відомо лише, що за позашляховиком одночасно ганялись майже десяток поліційних екіпажів. Ударні байрактари, протитанкові ракетні комплекси «Джавлін», артилерія та авіація повітряних сил. На Рівненщині механізовані бригади спільно з операторами ССО тренувалися контратакувати, звільняючи українську землю від умовного, проте цілком зрозумілого ворога. Як наші армійці застосовували іноземну військову техніку та тренувалися перемагати, на власні очі бачила Маргарита Потапова. Штурмова авіація повітряних сил Су-25 завдає удару. Слідом за нею на арену військового полігону висуваються мінометні підрозділи. Лівий фланг бере на себе увагу противника, тоді як правий завдає ураження по попередньому краю оборони противника. Точкові удари управляються з цього тактичного операційного центру. Звідси дистанційно можна керувати зенітною установкою та кулеметом. Аби удари були точними, у допомозі стають системи БПЛА. Ця польська розробка вже допомагає бійцям на передовій бачити позиції російських наметів. Завдяки тому, що в ньому є двохосьовий геостабілізований гімбал, в якому денна камера і інфрачервона камера працюють одночасно.
Повністю українська розробка, малий тактичний безпілотний комплекс People's Drone другого покоління вже врахував досвід застосування на фронті попереднього свого аналога та поліпшив свої характеристики. Скоро буде прийнятий на озброєння. Вартість не розголошують. Комплекс PD-2 – це наступна модернізація всім добре відомого комплексу PD-1, який, починаючи з 2014 року, приймає участь у бойових діях на сході країни. Вогневі ураження, відпрацювані з майже 5000 військовослужбовців, для цієї бригади проходять вперше. Усе кажуть, аби не втрачати навички наступальних дій. Скоро батальйони застосовуватимуть їх на фронті. Діяли не тільки підрозділи цієї механізованої бригади, діяли сили спеціальних операцій, які здіювали розвідувальні підрозділи сумісно з ними іншого оперативного командування, діяли сили і засоби радіоелектронної розвідки разом з їхніми засобами. Це було вперше. Командир батальйону однієї з бригад, який керував підрозділом наступу, із завданням впорався. Каже, готовий будь-якої миті відбити атаку ворога з будь-якої точки країни. Довго підрозділ не може стояти в обороні, так Сунзи написав. Тому потрібно завжди змінювати свої дії в тактичному плані, і наступати, і оборонятися, все потрібно вдосконалювати. Поки штурмова група займала відвойовані позиції умовного ворога, на місці найгарячіших обстрілів з'являється цивільна. Її численні вибухи не злякали. І в цьому військові вбачають добрий знак – лелека, як оберіг родинного затишку, як нагадування бійцям, що боронити країну від ворога – їхній обов'язок. Маргарита Потапова, Михайло Путята, Спецкор, 2+2. Червоний, його ще називають кривавий місяць. Саме сьогодні, на початку 15-ї, за Києвом, частина людства могла спостерігати таке от природне явище. Місячне затемнення відбувається, коли тінь Землі падає на її супутник. Однак деякі сонячні промені все ж таки досягають місяця і забарвлюють його в червоний колір. Саме тому таке явище і називають кривавим місяцем. Нині воно тривало аж 14 хвилин. А вже темною порою ми, тобто українці, побачимо останню повню цієї весни. Якщо, звісно, не завадять хмари. Науковці попереджають, що і кривавий місяць, і повня можуть негативно впливати на самопочуття. Тож будьте дуже обережні. Одеса поспіхом чепурить свої пляжі, бо менше ніж за тиждень там має розпочатися купальний сезон. Але до приймання відпочивальників, як виявляється, нині готова менше ніж половина облаштованої території. Загалом встигли підготуватися лише приватні інвестори, а от муніципальні пляжі досі у процесі підготовки. Як Одеса зустрічатиме гостей, з'ясовував Сергій Осадчук. Температура повітря прогрілась вже до плюс 23, але морська вода ще прохолодна. Навіть попри це, на одеські пляжі масово потягнулися ті, хто полюбляє поніжитися під теплим сонечком та подихати морським повітрям. Відчайдухи лізуть у воду. Прохладно, але все одно люди приїжджають, купаються. Одеса – це курорт все-таки. Море у нас залишилось. Зараз 14 градусів приблизно, а взагалі тут плаваємо. У підготовку пляжів до купального сезону внесла корективи і погода. Холодний травень відтермінував ці роботи майже на 2 тижні. Тому нині більшість одеських пляжів виглядає ось так. Засмагати людям поки що доводиться на рушниках, бо лежаки розставили ще не всюди. Робота в основному кипить на пляжах, які орендують приватні інвестори. Але й вони жаліються. Підготовку до сезону загальмувала відсутність грошей, бо минулорічний сезон був провальним через карантин. Прошлий рік показався таким трудноватим за счет вот этих всех масок, сами понимаете, да, вот эти ограничения. 1,5 метра, вот эта дистанция, которую нужно соблюдать, независимо, будь это бунгало, кровать или матрас. Тихо і брудно на муніципальних пляжах. Про те, що скоро починається пляжний сезон, тут нагадують хіба що вежі з рятувальниками. Не всюди навіть пісок почищений. Але відпочивальники, що не хочуть платити за додатковий сервіс, обирають саме їх. Частні пляжі, звісно, вони стараються, вони слідять, але немножечко расстраивает такое количество частных пляжей, потому что невозможно даже где-то вот просто прийти на полчаса посидеть. Не готовий поки приймати відпочивальників і пляж для людей з особливими потребами. Тут досі не провели ремонт, бо у міста забракло грошей. Ви посмотрите, який хаос тут відбувається і скільки часу потрібно для того, щоб його обладнати. А люди вже приходять, і інваліди приходять, і з маленькими дітьми ж приходять.
В мерії рекламують революційний експеримент. Обіцяють, тепер деякі муніципальні пляжі створять конкуренцію приватникам. Цього року ми вже відкриваємо ряд муніципальних пляжів. Це пляжі, на яких будуть надаватися ті самі послуги, що й на пляжах, де є платні послуги, але для одеситів та гостей міста вони будуть безкоштовними. І хоча далеко не усі пляжі встигнуть підготуватися до відкриття пляжного сезону 1 червня, в Одесі цьому не засмучуються. Кажуть, місцеве море і сонце завжди готові зустрічати відпочивальників у будь-яку пору року. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор 2+2.